Єфрем Йосипович Мухін. Народився 8 лютого 1766 року у селі Зарожне на Чугуївщині. Мухін має нещисленні заслуги у медицині світового рівня. Вчитель та меценат Миколи Пирогова. Єфрем Йосипович – один з основоположників анатомофізіологічного напряму у вітчизняній медицині та вчення про провідну роль головного мозку у життєдіяльності організму. Єфрему Мухіну належить крилатий вислів «Лікар не анатом, не тільки не корисний, а й шкідливий». Єфрем Мухін – один із перших заклав основи гігієни і токсикології, займався проблемами епідеміології, був одним із ініціаторів запровадження щеплення від віспи. Організував перші пункти швидкої допомоги. Цьогоріч Харківщина відзначає 250-річчя від дня народження Мухіна, зокрема встановленням пам'ятника Єфрему Мухіну на батьківщині у селі Зарожному. Ініціатором встановлення пам'ятника виступило Олександр Олексійович Малиш, голова Всеукраїнської громадської організації імені Пирогова «Військова медицина України» та віце-президент цієї ж організації Олексій Вікторович Волков. Створили пам'ятник відомий харківський скульптор, патріарх монументальної скульптури Ігор Павлович Ястребов та архітектор Сергій Ігорович Ястребов.